У Володимирецькому районі поблизу села Великі Цепцевичі 21-річний водій мотоцикла «Вайпер» не впорався із керуванням, а в результаті з'їхав у кювет із подальшим перекиданням. Отримані травми внаслідок падіння виявилися несумісні з життям. Хлопець загинув на місці. Інша пригода мотоцикліста із летальним фіналом трапилася у селі Борове Ворокитнівського району. На великій швидкості молодий водій двохколісного транспортного засобу врізався в електроопору. Смерть наступила раптово. В тому і в тому випадку вина, попередньо вина цих водіїв. А у Рівному у дорожньо-транспортну пригоду потрапив мопедист. 29-річний чоловік на перехресті вулиць Дубенська-Поповича наїхав на бордюр, після чого втратив рівновагу та впав. Тепер за його життя борються лікарі в реанімації міської лікарні. Адже, як свідчить статистика, у нас останнім часом саме ця категорія учасників дорожнього руху, безпосередньо водії, це молоді водії віком від 18 до 24 років. В першу чергу хочу звернутися до них, щоб вони, сідаючи за кермо автомобіля, не наражали себе та інших на небезпеку.